Привіт! Я Лис Вашингтон, а це мої друзі Кабан Сен, його сестра Євгенія та чорний дріст Сюзі. У лісі нам жилося нелегко, тому ми вирішили переселитися. Але місто недоброзичливе до диких звірів. І в мене з'явилася ідея. Прошу познайомитися з собакою, котом, кроликом і канарейкою. Хто ж нас прихистить? А вже ж Лівінгстони! Хто ж іще? І ми залишилися. Тільки це наша таємниця. Люди, які працюють у супермаркеті, викидають гарну їжу на сміття? Ага. З якого дива вони це роблять? Заспокойся, Семе. Ти ж знаєш, що люди завжди роблять якісь дивні речі. Може, попросимо дівчат нам допомогти? Ні, це наш скарб, Семе. Лише для нас двох. Ось, зараз ми покладемо все у візок і завеземо на подвір'я. Що ці два телепні тут забули? Ми хочемо забрати залишки їжі з супермаркету, бо це наш смітник. Ти ж це чудово знаєш. Годі вже тобі. Немилий дурниць. На цій вулиці все моє. А може ми поділимось? Наприклад, 50 на 50? Ні, ми ніколи не ділимося з ними телепнями. Що вони сказали? Чому вони нас назвали невдахами? Невдахами? Як би вам пояснити? Ну, наприклад, у цих липких костюмах ви невдахи, а вони якраз навпаки. Вони не невдахи. Вони класні. Та? Вони? Вони класні? О, так! Вони дуже класні! Найкращі у світі! Ти коли-небудь про них чув? Але ж вони дивно поводяться, хіба ні? Байдуже, коли ти класний, тобі можна робити все, що заманеться. Абсолютно все. Абсолютно? Вони самі диктують моду. І ними всі захоплюються. Семе, у мене є план, як нам забрати наші скарби зі смітника. Ми станемо зіпстерами. А я думав, що ми не вдахи. Ми змінимось. Коли ми станемо зіпстерами, ми будемо такими крутими, що Фанк сам захоче з нами поділитися. А якщо це не спрацює? Спрацює, не хвилюйся. Зрештою, зіпстери можуть зробити все, що завгодно. Цей комплект я замовив в інтернеті. Він класний. Це дивовижно, Семе. Ти впевнений? Ми зіпстери, Семе. Ти в цьому впевнений? Абсолютно. Хіба можна стати зіпстерами, одягнувши лише костюм? Та вже ж можна. Ти тільки подивися, які ми класні. Ну? Це ще середнє між смішним і безнадійним. Що це з ними? Здається, вони з нас насміхаються. Ні, в жодному разі. Вони просто не звикли до таких костюмів. Ти ж чув, що сказали дівчата, коли ти крутий, тобі можна робити все, що завгодно. Це ми маємо диктувати моду, Семе. Вибачте, дівчата, але ми хочемо подивитися щось інше. Ого, ви збожеволіли! Ви думаєте, що вам все можна? Ми ж зіпстери! Відійди, Вікторія! Дякую! Агов, ти зовсім втратив глузд! Я не дозволю тобі сідати на мою подушку! Я не розумію. Я думав, що зіпстерів усі люблять. Вони думають, що ми фальшиві зіпстери. Це тому, що вони знають, що у нас не справжні бороди. Якщо нас ніхто серйозно не сприйматиме, Фанк ніколи не поділиться з нами їжею. А вже ж! Коли ми вийдемо на вулицю, ніхто не знатиме, що наші бороди не справжні. І тоді ми нарешті станемо справжніми зіпстерами. Бачиш, Семе? Аби стати класними зіпстерами, ми маємо робити щось подібне. Наша черга гратися.
Аго, вони наші! Хто ці два телепні? Тихо, обережніше! Це ти маєш бути обережніший, мій любий друже, бо ми зіпстери! Як зупинити цю штуку? Ти знаєш, хто це такі? Вони схожі на Вашингтона та Сема Лівінгстонів, хіба ні? Це неможливо! У Сема та Вашингтона немає борів! Вони підсупили наші самокати! Поверніть нам наші іграшки, ви злодії! Що ти робиш? Ми нічого не крали, Семе! Ми зіпстери і ми диктуємо моду! Бути зіпстерами не так-то й легко. Так, але воно того варте. Ти лише поглянь на наших шанувальників. Та хто ви взагалі такі? Домашні тварини не доводять маленьких дітей до сліз. Звідки ви прийшли? Звідти? Звісно, ми знаємо тварин, які там живуть. І вони б ніколи не зробили нічого поганого. Особливо Вашингтон. Він такий гарний, такий розумний, такий... Так, справді, суцільне непорозуміння. А що стосується вас, хлопці? І щоб ви ніколи в житті сюди не приходили. Ви не здари. Семе, це неймовірно. Ми так добре замаскувалися, що нас ніхто не впізнає. Ти усвідомлюєш, яке на нас чекає майбутнє? Смачна їжа? Набагато краще, Семе. Майбутнє без наших костюмів. Оскільки нас більше ніхто не впізнає, немає причини ховатися. Ми нарешті досягнули великої слави, Семе. Ми керуємо містом. Тож зараз саме час знайти Фанга і повернути те, що нам належить у смітнику. Привіт, котяре! Може, розділимо те, що є в смітнику порівну між вами та нами? Справді? І з якого це дива? Бо ми є зіпстери! Зіпщо? Зіпстери, друже! Хіба наш вигляд не є доказом цього? Що це вони роблять? Ми танцюємо трендовий танець. Невдахи цього точно не роблять. Саме так, Фангу. Ми тепер диктуємо моду всьому місту. Та я б сказав, що ви найбільші дурні у місті. Дурні? А я думав, що ми зіпстери. 100%. І оскільки Фанг не хоче ділитися, ми змусимо його це зробити. Ехо, клоуне, хіба ти не чув? Але це дикі звірі! Рятуйся, хто може! Хто ж знав, що вирішення цієї проблеми увесь час було у нас під носом? Нам лише було варто стати самим собою, дикими звірями! Чому ми раніше про це не здогадалися? Мабуть, саме тому ми про це раніше і не здогадалися! Моє вочеве смузі! Чого вони зняли свої костюми?
ходімо, у мене є ідея. Ми ще так мало жили чудовим життям зіпстерів. Якому чимось музі? Що це за створіння? Вони схожі на кролика та канарку, які носять бороди. Неймовірно. Ану не рухайтесь, я маю вас фотографувати для моєї сторінки в Інстаграм. От лихо, ми зовсім забули про диких звірів. Ху, ледь не попалися. Ну, хто тепер класний? А? Молодці, дівчата, дуже вам дякуємо. Але краще вам позбутися цих борід. На сьогодні вже досить зіпстерів. Дівчата? А хіба дівчата носять бороди? Оскільки ви нам допомогли, ми вирішили поділитися з вами своїм скарбом. Принаймні, ми змогли позбутися Фанга. Так, більше вам не захочеться знімати костюми. Ай, а що це за купа невдах? У них навіть немає борід. Так, це ж усім відомо. Якщо ти хочеш бути класним, маєш носити бороду.